політична партія «Народний фронт» є самою дисциплінованою, самою об'єднаною і самою ідеологічною партією. І я ціную кожного народного депутата, який, не дивлячись на всі складності, які були протягом останніх 2,5 років, реально не на словах, а на ділі підтримував курс реформ. Той курс, який сьогодні привів до економічних, до перших ознак економічного зростання, стабілізації ситуації, стабілізації на валютному ринку, стабілізації в банківському секторі. Ми прожили 2 тяжкі зими. Ми мали 10 тисяч доларів, а точніше 108 тисяч гривень на рахунках в державному казначействі. І коли я пішов з посади прем'єра, це було з іноземною валютою 90 мільярдів гривень. І ми підтримуємо дії сьогоднішнього уряду і сьогоднішнього прем'єра по продовженню реформ.